Сьогодні командиру батальйону «Донбас» Семену Семенченку продовжили запобіжний захід тримання під вартою. Рішення приймали в апеляційному суді Києва. Семена Семенченка підозрюють у створенні незаконного військового формування. Його дружина Наталія Музика не розуміє, що відбувається, бо ж доказів вини чоловіка немає жодних. Жінка каже, його тримають у СІЗО в одиночній камері розміром 2 на 5 метрів, а раз у день на годину виводять на прогулянку. Тут доказів в них ніяких немає, а звинувачують Семена і інших хлопців-ветеранів Донбасу в намірах. Ну, це вже будуть розбиратися адвокати. Я сьогодні була дуже вражена тим, що було дуже багато поліції, поліції діалогу. Напевно, вони вирішили, що нам потрібна підтримка. І тому в такої кількості, тобто там 3 автобуси, вони такі... В мене було таке відчуття, що в нас в Києві почалася війна, бо в такої кількості я ще не бачила. Перекривали дорогу, як коли відвозили і завозили Семена. Звісно, ну, він дуже гарно тримається, але, ну, звісно, психологічно йому дуже важко. Командир батальйону «Донбас» очікуватиме завершення слідства у СІЗО. Нагадаємо, Семена Семенченка затримали працівники СБУ та оголосили йому підозру 24 березня. А згодом оголосили підозру іще 5 хлопцям батальйону «Донбас», які зараз під домашнім арештом.